Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні у нас 23 січня, вівторок. Слава Україні і Збройним силам! Воюємо або працюємо. Це таке наше кредо і девіз каналу. По вівторках ми презентуємо вам нові продукти або технології, про які ви не знали, або проводимо дегустації. Значить, апогеєм наших дегустацій є рейтингові дегустації по 5 продуктовим групам, а саме кефір, сметана, сир кисломолочний, сир напівтвердий і масло. От і сьогодні ми з вами продегустуємо практично 10 зразків напівтвердого сиру для того, щоб відібрати хоч якусь кількість для регулярних дегустацій рейтингових на 2024 рік. В країні війна, багато заводів зупинилось чи в стадії зупинки, деякі різко змінили якісні показники, що ви побачите на цій дегустації. Тобто, фактично, ну, це чорний день для торгової марки «Пірятин», для «Молочного альянсу». Я такого не очікував. Тому під впливом цієї інформації сьогоднішньої дегустації, друзі, я до вас звертаюся, особливо до підписників, в першу чергу. А до решти можу сказати, що підписуйтесь, якщо ви дивитесь канал регулярно, бачили більше 3 відео, це було би чесно. Так от, я прошу наших підписників про допомогу, будь ласка, нехай кожен з вас під випуском напише 3 виробника сиру напівтвердого, нагадую, у нас в країні чомусь його називають помилково твердим, яких би ви хотіли бачити на наших рейтингових дегустаціях. Єдине, крім тих, кого ви побачите сьогодні, ми запланували вже Новгород-Сіверський, Шостку і Андрушівку. От, крім тих, що були сьогодні і тих, що я назвав, будь ласка, пишіть ваші побажання, і вони будуть обов'язково враховані. Розраховую на вашу допомогу. Дякую, друзі. Так, ну, цікаве питання буде у нас в кінці випуску, після дегустації і після коротких моїх висновків на фоні таблиці дегустації. А зараз для розуміння того, що буде на дегустації відбуватися і за якими критеріями ми, власне, оцінюємо продукти, кілька обов'язкових освітніх фактів. Перше, чому сир Гауда? По-перше, цей сир номер 2 за продажами за останні там 30 років. Той сир, який був першим, насипний сир по типу російського, зараз всі активно перейменовують, і дуже важко відшукати саме той, що відповідав старому ГОСТу. При тому, що сир Гауда один із самих поширених в світі і, можливо, номер 1 в Європі по споживанню. І він є традиційним для нас, для українців, так само як для поляків, для країн з низькою культурою споживання сирів, тому що він є канапковим, бутербродним. В Польщі навіть його називають жовтий. На відміну від того самого російського тільзіта, голландський сир є сир пластовий, тобто у нього цільне тісто, він пресується під шаром сироватки, а малюнок, який потім у нього з'являється, він є результатом газоутворення всередині цього сплошного пласта сиру. Дуже важливо, один і той самий сир, на відміну від масла, на відміну від інших продуктів, можливо, він живе, розвивається, і він буде мати абсолютно різну органолептику на різних термінах визрівання. Оскільки неможливо підібрати в торгівлі, а ми в торгівлі купуємо зразки, щоб всі зразки були на однакових термінах, тому, звичайно, ми це будемо враховувати при виставленні кінцевих балів. Нагадую, що так, всі рейтингові дегустації будуть закритими, але подивившись сьогоднішню дегустацію, ви зрозумієте, що жодного сенсу робити закриту дегустацію не було. Там результати очевидні і нагадую, що це не рейтинг, а відбір на рейтинг. Аромат і смак ми їх вирішили об'єднувати саме сирний, але навіть в цьому випадку, в залежності від використання тих чи інших заквасок, в залежності від складу цих заквасок на мезофільні чи термофільні чи термомезофільні бактерії, ароматика буде або більш вершкова, або більш сирна. Тому тут уже від суб'єктивного нашого, скажімо так, від суб'єктивного оцінювання нам не піти. Тому ми беремо за еталон більш сирні смаки, а залишаємо на вибір споживача мати іншу думку. Власне, переходимо до дегустації. Поїхали. Ірина, твій сир. Але ми зарані знаємо, що не зрілий, в магазині куплений фірмовому. Абсолютно чистий смак, але немає сирного, бо він не зрілий. Да. І консистенція. Навіть структура така, знаєте, коли їсиш незрілий сир, а він тебе під зубами пищить, так сказати. Ну, репить, резина. Репить, так. Ну, бачите, поляки нормально на канапки. Канів.
Еластична структура. Хороша. Ну, така ідеальна чи ні? Угу. Хороший сирний смак. Чистий. Ну, хороший сирний аромат. Ну, поки других не було, то сприймаємо, що угу. Це у нас перший хороший сирний аромат. Міцький. Своя лінія. Ну, це хто виробник? Той самий. Канів. Канів, він же Кома Клуб Сира. Угу. Теж хороша структура. Зрілий. Ну, у нас проблема, шановні глядачі, у нас немає еталона. Тому порівнюємо другий зразок із першим. Дали, Сірина? Угу. Консистенція. Ця краща структура, більш зріліша. Більш... Ну, логічно, ферментованіше. Угу. Але цей зразок набагато солоніший, тому він підкреслює і смак. Саме сирний, так? Сирний смак. Тобто підкреслює... смак сирний трошки вверх даже. Так, смак теж чистий. Чистий, сирний, більший за перший, а аромат? Аромат? Хороший сирний. Сирний, так? Ще один зразок Каніва, теж друга марка Клуб Сира. Чим пахне? Показую, чим пахне. Ну, вроді плесінь, да. Не витримав пахне, тебе, не питаю, покажіть, чим там, п'ятнами ти що? Пішов, да, п'ятнами вже тут там. Жовті п'ятна, а де пліснява ще раз, покажи мені. Ось, ну, виходить, давайте подивимося з цього боку. Ну, і з цього він геть зеленувате вже в нього таке пішло. А терміни там з запасом, тобто не витримав зберігання, або дефект пакування. Тобто мікротріщина якась. Десь мікротріщина була. Ну, звичайно, ми такий сир дегустувати не. Так, друзі, колись був один із моїх улюблених сирів, дитячий, теж з Канєва. Канєв Клуб Сира. Ось, Юрна. Угу. А. Що, знов? О, прекрасна пеніцилінова блакитна плісень. Але ж, звичайно, з дегустації знімаємо. Так. Дивіться, це один і той самий завод, один і той самий цех. У колег великі проблеми з фасувальним обладнанням або сангігієною. Угу. Колеги, ви лідери ринку, чекаємо від вас ремонту обладнання, як мінімум. З дегустації сир дитячий знімається. Комо, Голландія. Канів і Дубно. Завершуємо ми з Клубом Сира і з Комо цим зразком. Ну, еластичний теж. Структура більш плотніша. Менше зрілий. Ну, таке враження, так? Да? Угу, менше зрілий сир, таке трохи репить під зубами. Тобто, у мене таке враження, що він не повинен так репіти на такому терміні. Не повинен на такому терміні репіти, але... Що це може бути, Лесірна? Може бути менше вологи, при цьому... Тобто, не заплановано, чисто аномальна варка. Якась, дозрівання, так? Дозрівання йде повільніше. Може бути, знову, до речі, у нього смак слабосирний, але виражений вершковий. Так. Можливо, вони користуються мезофільними, якими? Мезофільними заквасками, і вони якраз довше дозрівають, вони дають довше дозрівання сиру. Угу. А по якій причині вони могли таке рішення прийняти технологічне? Тобто не термофільні, а більше мезофільні, так? Угу. А чому? Ну, мезофільна закваска для мене особисто більш смачніша, більш ароматна, менш кисліша. Ну, от вона менш кисліша, да, а по смаку я б не сказав. Тобто чистий смак. Чистий смак. Вершковий, ну, сирного по нулям практично. Дуже-дуже слабий. Дуже слабо виражений сирний, да. Ну, все рівно, ви ж такий сир рекомендуєте, правильно розумію? Хороший сир. Добре. Ферма. Ну, я би сказала, одразу самий жовтий. Найбільш... Ну, ми по кольору потім подивимося, да, Лесівна? Ну, да. Який фарбований сир, а який взагалі не фарбований? Теж еластичний. Ідеальна консистенція чи є? Хороший. Хороший. Чистий. Сирний. Аромат чи смак? Смак. Так. І аромат сирний. Вибираємо на майбутні рейтинги. На закритій дегустації. Як вам цей зразок? Ну, я думаю, що канівський чуть-чуть більше сирний, ніж він. Канівський трошки більше сирний. Угу. Але... А який канівський там два? За те, що канів, чи за те, що для тебе? Оцей сирніший. Сирніший? Добре, коли ти за свою лінію. Більш виражений, так. А цей між канівом і... І голландським. Мені сподобався ферма. Дуже добрий сир. Звенигора голландський.
Ну, вже близько кінець лисів, ну вже відпочинете ви колись. Ну, теж еластичний, структура хороша, чистий. Як на мене, то має найбільш виражений сирний смак. Для мене це важливо, наприклад. А аромат теж саме? Так. Тобто аромат у нас смаком іде зараз поки так. Що скрізь однаково. Найбільш виражений смак і аромат. Чистий, хороший. Можливо, ми його лисівно на майбутнє об'єднаємо в один. Смак і аромат, да? Сирний. Сирний чи не сирний, бо поки що так. Щоб було менше показників, тільки три. Ну що, це у нас зразочок після п'яти вже, як він у вас? Чи не найкращий? З винегора? Так. Я думаю, так. Так, я хочу сказати, що в принципі характерною ноткою смаків усіх сирів із винегородки Канова і Ферма є така, знаєте, підчорпнута кислинка. От. А от, і вона характерна для яких заквасок? Мезотермофільна закваска, тобто. А от в Голландії, ой, в Укомо, да, Укомо цієї кислинки немає, він такий... І це значить? Пішов все, що вони використовують тільки мезофільну закваску. Одну тільки мезофільну. Добре, дякую. І тоді сир визріває повільніше, да? Можливо, таким чином гарантується, щоб більше продати і браку не було. Це, до речі, лисівна нормальне рішення комерційне. Дякую за таку інформацію. Так, голландський перятин. Запах такий. Який? Казати який? Так, да, кажіть який. Запах смальцю. Смальцю? Стоп, свинячого смальцю? Ну, для мене, так. Да. Опана. Дуже дивно. Ну і він. Ну, але структура. Ну такий, структура хороша. Консистенція хороша. Так, еластична. Аромат свинячого смальцю. Смак. Чистий і сирний. Або не чистий і не сирний. Лисівна, це не треба в камеру робити. Я акуратненько. Мені, слухайте, мені смак теж смальцю. А що це може бути? Це часом не жир, ну, не молочний. Слухайте, давайте цей зразок віддамо на експертизу в Польщі. Давайте потратимо гроші власні. І оцей зразок, який відрізняється радикально від інших, спірятина, поїде у нас на експертизу по місту жирів. Все. Далі не треба навіть казати. Ну так, так. А це в нас хто? Пірятин Голландія. Це Славія, але Славія. Баштанка закрилась і тепер робить тільки пірятин. Тобто практично може бути той самий сир під іншою етикеткою. Ну теж еластично, хороша еластичність, структура. Консистенція замечательна. Аромат лисівно, який ви вже нюхали його? Нормальний. Нормальний аромат. На відміну від того, да, виходить? Що таке смаком у нас? Так... Я перепрошую ваших глядачів. А я таке їсти не буду. Ну, двома словами, скажіть все-таки, що не так з цим зразком? Ну, це просто брудний сир. Я просто його вже куштував теж. Він дійсно брудний і незрозуміло, тобто, чи це під хвостом, чи там навпаки ні. Щось додано. Не ні, так? Да? Не під хвостом. Це а таке, що це може бути? Як брудне нечисте обладнання, молоко погане. Ну, тось... Але ж може бути і добудування чогось, чи ні? Ну, я би сказала, що це бруд. Бруд просто. Я аж вражена так. Колись давно, 30 років назад, пірятин був моїм улюбленим сиром. Пірятинський сир. Ну, у них дуже гарне обладнання, автоматизовані лінії. Це провальна дегустація для молочного альянсу. Хочу звернути увагу на колір сиру. Це зразок без абсолютно ніяких барвників. Яким би був сир, якщо би його не фарбували? Ось так. Да. Ось таке молоко натуральне, яке воно є. А тут, виходить, вже представлені безпосередньо колір сира, де різні додані, дозування. Так, додані барвники. Лисівна, дуже дякую.
Перед вами таблиця цієї дегустації. Ви бачите 5 прекрасних зразків українського напівтвердого сира, виділених жовтим. Кожен з них абсолютно не поступається найкращим зразкам польського виробництва. На чолі зараз з винегорою, вона була найкраща, але якщо на наступній дегустації буде найкращим зразок з ферми, чи з Дубно, чи з Канєва, ферма це Крижопіль, я не здивуюсь. Абсолютно високий клас українського сироваріння. Але, друзі, це тільки 4 виробники. Канів, Дубно, Крижопіль і Звенигора. Звенигородка. Відповідно, ми шукаємо ще 6. Допомагайте мені, допомагайте каналу. Будь ласка, прошу вас. Крім того, треба терміново ремонтувати обладнання вакуумне в Каніві. 2 зразки з пліснявою і повний провал продукту з пірятіну. Це при тому, що там чи одні з найкращих фахівців кваліфіковані. Щось відбувається. Точно немає навіть натяків на корпоративну культуру в сфері якості. І давайте дамо їм час, хай розбираються. Ну, а поки вони будуть розбиратися, все ж таки їх зразочок поїде в Польщі в сертифіковану лабораторію на експертизу. Бо цей смалець не до добра. Нарешті питання випуску. Питання, на мій погляд, складне, але абсолютно не спеціалізоване. Вам досить бути, уявити себе маркетологом. Як відомо, в нашій країні всі стратеги і маркетологи, якщо не президент. Відповідь на питання я оголошу в п'ятницю, можливо, і переможця, який найближче підійде до правильної відповіді. А враховуючи, що питання важке, буде 2 підказки. Увага, питання. Друзі, одна з найбільших молочних компаній світу вже багато років, навіть десятиліть, прагне розширити свої продажі за рахунок входження в нові мережі магазинів. Так само ця велика компанія входить до десятки найбільших, досі цього не зробила. Увага, питання. Що це за компанія? Що це за продукт чи серія продуктів? І найголовніше, чому ця компанія досі цього не зробила, незважаючи на те, що мала таку можливість. Підказка номер один. Деякі продукти, наприклад, ці кіндер-пінгві чи решта, продаються в нехарактерних місцях на полицях. Тобто кіндер-пінгві – це тістечко. Це там торт чи пірожне, але продається серед молочних продуктів. Другий приклад взагалі входить до системи навчання майбутніх менеджерів. Якщо коротко, то один видатний продажник зміг розширити систему продажів продукції для дітей, коли розмістив її в геронтологічних магазинах, тобто в магазинах для людей похилого віку. Люди похилого віку дуже люблять психологічно купувати товари для дітей. І їжу, і мило, і навіть шампуні, і креми. Це було 2 підказки. А тепер до наступного випуску. Слава Україні, Збройним силам! Побачимось!